агресору у разі відкритого нападу Російської Федерації в той чи інший спосіб готова половина українців, кожен третій зі зброєю в руках. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного між 3 та 11 грудня. У грудні 2021 року КМІС в рамках «Омнібусу» ставив респондентам запитання. У разі здійснення збройної інтервенції з боку Росії у ваше місто чи село, чи вдалися б ви до якихось дій, і якщо так, то яких саме? Загалом результати опитування засвідчують, що українці чинитимуть опір російським інтервентам. У цілому кожен третій респондент 33,3% готові чинити збройний опір. Готові опиратися шляхом участі в акціях громадського опору 21,7%. Загалом одним або іншим способом чинити опір готові 50,2% українців. І мені повідомляють, що Павло Розенко знову з нами на зв'язку. Ви обірвалися на тому, що місцева влада виконує свої зобов'язання по меморандуму, втримуючи ціни і не підвищуючи за опалення, не виконує, і в якій частині тоді не виконує їх центральна влада, уряд? На сьогоднішній день уряд не виконав ні умови першого меморандуму, який був підписаний в січні цього року, і так само до цього часу не виконані умови другого меморандуму, який зараз було підписано в вересні цього року. Тобто і була декілька днів тому заява київського міського голови Віталія Кличка, який очолює Асоціацію міст України, про те, що уряд зриває фактично меморандум з місцевими органами влади, і він закликає уряд негайно почати фінансування виконання умов меморандуму, інакше у органів влади фактично залишається поле для маневру наступне: або знижувати якість послуг, або, простіше кажучи, знижувати температуру опалення в будинках, або другий варіант залишається – це з 1 січня потрохи піднімати ціни на житлово-комунальні послуги, на тепло для населення. І аргументуючи це тим, що уряд не виконує свої зобов'язання по меморандуму, отже, місцеві органи влади теж складають з себе повноваження по виконанню умови меморандуму. Тому ситуація на сьогоднішній день є напружена. І заява Асоціації міст України Віталія Кличко якраз свідчить про те, що справді напруга аж жодним чином на сьогоднішній день не знята. Там ще якась склалася дивна ситуація, бо мені вчора побачилося таке, кинулося в очі, що методика якась хибна, і тепер люди, які мають лічильники, вони платять більше, ніж там, де лічильників немає. Це трошки інша проблема, але вона створилася от якраз в цей же час. Чи бачили ви таке, що така ситуація і проблема дійсно існує зараз? Я думаю, що там іде проблема штучних боргів за попередні сезони, коли просто людям, які мають лічильники, нараховують додаткову плату за начебто надані послуги або там в минулому опалювальному сезоні, або зараз. Тобто так, звичайно, і це все пов'язано з тим, що уряд не виконує свої зобов'язання, тому теплопостачальні компанії шукають можливості, як не підвищуючи, скажімо так, ціну на опалення для населення, але тим не менше з населення все-таки ці кошти зняти. Це тому, що безкоштовно нічого не буває. Не можна сказати так, що от ви залиште, будь ласка, тариф на опалення на рівні 7,89 чи 7,90, так як вони сказали, коли там ринкова ціна сьогодні 35-40 гривень за кубометр газу. Ну так же ж чудес не буває, хтось за це має платити. Якщо уряд за це не платить і не виконує свої зобов'язання, то безумовно шукають можливість, як додатково зняти гроші з нас з вами. До речі, а хто за це має платити? Бо дійсно, якщо дотримуватися ринкових, то тут не тільки бідні верстви, тут, в принципі, заволають всі. Да? Тут навіть середнього класу не залишиться, бо такі ціни не потягне велика частина українців. Але все одно це
коли ми кажемо платить бюджет, це все одно платять українці тільки з податків. А як це має бути, як це має виглядати тоді, якщо така світова ціна на газ? Тут вже не можна покладати на Шмигаля чи Зеленського відповідальність за те, що в світі така ціна на енергоносії. Дивіться, по-перше, мало хто говорить про те, що світ, коли ми говоримо там про 1500-1700 доларів за 1000 кубометрів газу, мало хто говорить, що світ по таким цінам, хоч вони і біржові, цей газ не купує. Тому що це спотовий газ, це газ, який котується на біржі, але весь світ живе по довгостроковим контрактам, по формульному розрахунку. Так, ціна на газ справді там зростає, але все одно вона знаходиться в межах там 350-500 доларів за кубометр і так далі. Тобто це велика маніпуляція, в тому числі наших чиновників, які говорять про те, що от бачите, 1500 доларів, а вона же не 1500. Проблема нашої держави полягає в тому, що, перше, у нас немає довгострокового контракту на постачання газу. І я думаю, що це проблема, в тому числі, яка пов'язана з, на мій погляд, провальними переговорами в нормандському форматі, коли під час нормандського формату в 2019 році в грудні був підписана транзитна угода між Україною, Росією і Європою, і там не були зафіксовані гарантії України по постачанню газу. І окрім цього, якщо ми там беремо газ не прямо в Росії, а в Словаччині чи де, там у нас все одно немає довгострокових контрактів на цю тему. Це перше. І друге, це проблема і відповідальність уряду і НАК «Нафтогаз України» щодо того, що коли ціна на біржі була меншою, 250-300, до 500 доларів, наша влада не закачала необхідні обсяги газу. І мова йдеться про те, що за таких цінах можна було, у НАК «Нафтогазу» був ресурс закачати 7 мільярдів кубів газу в газосховища країни. Натомість ці гроші були, НАК «Нафтогаз» кинув в бюджет України, і на нього, і вони були закатані, умовно кажучи, в дороги на проекти великого будівництва. А тепер всі розводимо руками і кажемо, ми за 300 доларів не хотіли газ закупити вчасно. Це було управлінське рішення. А тепер ми закупаємо за 1500 доларів. Так вибачте, чия це помилка стратегічна і операційна? Я вважаю, що це прорахунок і НАК «Нафтогаз України», і уряд, який забрав в свій час кошти НАК «Нафтогаз України» замість того, щоб закупити газ. Гроші були потрачені на піар Офісу президента. І немає вам за що похвалити уряд. Може, за це останнє похвалити, це теж соціальне. Оце якось воно проминуло, але трошки обговорювалося. 20 тисяч доларів на рахунок кожному, хто народиться з 19-го року. Це теж така, у цього уряду є ініціативи з емісією обмежених грошей. Якщо Вова 1000 обмежується на книжки і там кінотеатри, спортзали, то ці 20 тисяч, здається, на навчання або власний пенсійний фонд, або ще щось. Як вам ця ініціатива? Вона в світі, здається, існує тільки в країнах Перської затоки, да? І я думаю, під впливом цих країн у Зеленського з'явилася така ініціатива. Я похвалю уряд, який буде через 18 років, почне виплачувати ці кошти людям, тому що, чесно кажучи, для мене сьогодні здається, що з такими темпами розвитку економіки через 18 років та влада, яка буде, скаже: друзі, вас просто обманули в свій час, і таких величезних коштів у нас не накопичено, і в нас немає такої можливості. Тому, знаєте, оці всі взагалі від ідеї, скажімо так, відкладені обіцянки, що ви заживете при комунізмі, але не зараз, а через 18 років, їх дуже зручно давати. Тому що реалізовувати їх буде не нинішня влада, і не президент Зеленський, не уряд Шмигаля. Да? І те ж саме можна сказати, зараз говориться, накопичувальна система, пенсійного забезпечення. Зеленський каже, ми хочемо, щоб пенсіонери жили краще, давайте введемо накопичувальну систему. Але ніхто не говорить, що накопичувальна система теж запрацює через 15, через 20 років. Теж така відкладена обіцянка, що
пенсіонери і нинішнє покоління дітей, ми не знаємо, як буде виживати. А от через 20 років ви будете жити в щасливому майбутньому. Тому я би повірив в щирість влади лише тоді, коли б вони сказали: дивіться, ми зараз зробимо стратегічну програму, яка справді запрацює через 15-20 років. Разом з тим ми розуміємо, що і нинішнім пенсіонерам, і дітям треба якось жити, і ми робимо певні пенсійні програми і соціальні програми, які підтримали сьогодні пенсіонерів і дітей. А, на жаль, такого не відбувається. Нам тільки розказують сказки про, ще раз кажу, наше світле будуще.